Найко Віра. Я спав у лісі. Театральна студія «Аметист». Керівник Тетяна Вікулова. Я спав у лісі. Шум лісний був вартовим мого покою. Він навівав чудові сни і плив, як пісня над рікою. Мені приснилося, що ти сьогодні знову біля мене. І любо лісом намети в це дивне плетиво зелене. Без дум ми знов туди бредем, де всі сліди стежини гублять, нас пестить листя молоде, і віти тихо нас голублять. Твоя рука в моїй руці, і очі в тебе дивно ніжні, і теплий успіх на лиці, такий коханий, як торішній. І я проснувся, в вишині висіло плетиво зелене, та сумно стало знов мені, тебе немає коло мене.